пройшов всеукраїнський турнір з кіокушінкай карате, в якому в складі збірної Полтавської області приймали участь дві спортсменки із Чорнух – Лисенко Катя та Кушнір Олександра. Саша зайняла перше місце, а Катя отримала неоцінений досвід участі в таких змаганнях. Відкритий всеукраїнський турнір пройшов у місті Київ. Заславець В'ячеслав зайняв перше місце, Заїка Олександр та Науменко Єгор – друге місце, Радько Артур – третє місце, Кушнір Олександра СМТ Чорнухи – перше місце.